бач, уже посохло. Було дуже-дуже-дуже багато трави сухої. Нам тут фермер подіскував його. Траву вибираємо. Посадили спочатку часник, цибулі трохи купили. Посадили моркву. Ну, всього. Купили картошки, посадили. Ранньої, вже воно зійшло, вже посапали. Не дуже висапуємо, бо ждемо, воно якраз сходить. Ось тут горох у нас сходить. Там он морква. Ще ми її не прополювали, бо вона. Оце оставили ділянку на огірки. До сих пор знаходимо ми такі, як сказати, ну, от снарядів дуже такий тяжкий метал, гострий такий. І ось як сапаємо і садили, багато-багато знаходимо. У нас було 6 таких от снарядів ям. Ми позасипали, а ту здорову ніяк не можемо. Ми сильно глибока була серед городу. Приїжджали ДСНСники і нам городи... Нас приїжджали, предупреждали, що не заходить на городи, поки не цей. Отім людям, які вже приїжджали, вони старалися раз пройти, розмінірувати. І що там? Ну, в нас нічого не знайшли, одні уламки снарядів. Як тільки нам розрішили сюди повертатися, як тільки звільнили Херсон, 11 числа ми вже тут були. Ну, ми зимою нічого в основному не робили, тому що холодно було, звісно, строїти не можна. А от час уже як потепліло, то вже будуємось. Зараз бризкаю траву, ну, щоб вона не росла, убиваю траву, тому що все заростає, не встигаємо косити. Звісно, зразу не зайшли, попросили, люди, є фермера, які розміновували самі поля, купляли міноіскателі. Просили їх, вони нам допомагали. Город невеличкий, десь соток 6, тут тільки 13 ям було здорових, це прильотів тут було дуже багато. А так, в основному осколки, слава Богу, нічого на городі такого не було. Ось до нас знайшли, сказали, що воно безпечно. То залишили собі на пам'ять, так сказати. Ну, ми повернулися в осінню, перекрили дах. Ну, та й поїхали назад, забрали свої речі та й повернулися назад. Ну, як тільки погода дозволила, так і почали щось тут робити, відбудовувати своє житло. Знаходили, ну, ДСНС приходила, забирала. Сказали, що вже можна працювати, то ми і почали. Погода не дозволяє зараз садити. Ось те, що встигли, ось сапаємо цибулю, часник. Ну, все дом прилетіло сюди, ось. Це я засипав, виніс. Теж тут і метал, і мусор різний. Сюди ось сарай був, теж розбило. Шифера побило. Коротше, не вікон, нема нічого такого. Насчитав 7 снарядів. Прилетіло іменно в цей двір. Тут була здорова воронка від снаряду, ми її засипали. Потім тут. Треба город садити, а трошки боїмося. Тому що дуже багато знаходимо снарядів незорваних. Тут ми вирили, звісно, снаряд витягнули і засипали, віддали на ЗСУ. Було багато, дуже багато було нерозорваних. Накормити сім'ю, двоє діток. Під такі як ціни зараз овочей немає, то приходиться самим це робити. По-другому ніяк.